Слава Україні, друзі! Подивимося, що у нас з цим Wi-Fi, які непонятно, що у нас є. Андрій, привіт, є, друзі, в ефірі. Бачу, що є, слава Богу. Україна не спить, розмишляє, думає над цим. Дивиться дуже внимательно. Для того, щоб не бути в Омані, вже декілька років, як нас дурять і водять в Оману. Слава Україні, друзі! Сьогодні дуже такий неприємний день, як і вчора, і позавчора, як вбивство нашого побратима Сармата, як би хто до нього не відносився, там які б не були відносини, взагалі стосунки, але це якби сам Бог свідчить, що це добра людина, приємна була, світла. І така втрата такої людини таким жорстоким чином, як розправився з ним вбивця, да? Заради там чого, я не знаю, як це було, але ця втрата привела дуже-дуже в таке состояння. Ну, давно я такого не відчував. Це состояння таке змішане сирої землі, крові і сльоз в душі. Це дуже-дуже таке якось резонансна, дійсно така, таке вбивство, такий випадок, який дійсно звертає на це увагу сам Бог Україну, щоб придивитися. Я дуже вибачаюсь, хлопці, всіх у нас не було такого сразу можливості. Ми зараз формуємося ресурсу, щоб миттєво прибути в Бердянськ на похорон. Хоча ми, я вже похоронив дуже багато друзів і 5 років цим займаємося, і тут вже якби воно. Але це вбивство, потім кислотою облили патріотку, там в люки знайшли і тому подібне. Це фронт пересовується на тил зараз. Тому, що я хочу сказати. Сьогодні також зранку нашому побратиму, командиру, виконуючого обов'язки командира Черкаського підрозділу, також був напад, але, слава Богу, не на нього, на його магазин. Були обрізані провода, щоб не спрацювала сигналізація. Було обрізане там попитки ломом, взломи, розбиті окна там, коротше таке. Я до чого все це кажу? Мене бачать багато в Фейсбуці людей, які мають стосунки з уголовним міром, хто з МВС так званим, ще гірше уголовщиною. Я просто хочу звернутися до тих людей, які на сьогоднішній день, воно може дійде, розповсюджиться, виконують саме ці накази, получають саме ці гроші, предоплату, потім получають повну суму. В цьому випадку не вдалося у цих людей, які вже запланували, отримати повну суму. Я думаю, що вони отримали предоплату, зайшли, вбили, а повну суму вони не змогли отримати так, як конкретно були затримані і доставлені до в'язниці. Я звертаюся до тих, кому пропонують такі з уголовного світу, чи з МВС, чи звідки ви б не були. Багато людей не розуміють, що там саме той, хто звертається, до вас. І в нас є така інформація і канали, які ми знаємо. Той і здає вас для того, щоб відпрацювати як заказ, так і з цього боку відпрацювати добру роботу так званих там копів та тому подібне. Ви розумієте, що людина, яка прийшла щось зробити,
і вона має план відступу і тому подібне. Ви розумієте це? І коли ви робите якусь справу, відступаєте і вас затримують по дорозі, це свідчить про те, що вас здали. Вас здали заздалегідь уже. І вас використали як просто презерватив, як гандона. А зараз цей заказ і ця справа, да, яку ви брали, надіялися зробити, добре жити, вона зруйнувала повністю ваше життя. Вона показала ваше обличчя всьому суспільству. І коли ви відсидите там, чи може вийдете якось тихесенько, ви навіть не будете зрозуміти, звідки прийде біда до вас. І цих людей ви нікого не знаєте, але ця біда може прийти в тролейбусі, в автобусі, в маршрутці, серед вашого кола друзів, які б вважаєте, що ти друзі. Тому ваше життя вже знищено при цьому житті. Тому я звертаюся до тих, кому поступають такі закази такого роду, що от там активісти, там їх мечі, чи закази такого роду, як раніше там розбити Небесну Сотню, пам'ятники і тому подібне. Розумійте тільки одне, що той, хто вам заказує ці закази, він вас і ловить. Це в нас достовірна інформація, ми знаємо, як працює ФСБ. Воно якби заказує вам заказ звідти, а вже звідси, як СБУ, відпрацьовує вас. Якби так сказати, на два стула одною жопою сідає. Це є спецслужби, і ті, хто цього не розуміє і йде на співпрацю в плані заказів і виконання цих заказів, це є вже потенціальна жертва, діч вже. От ви можете подивитися на прикладі, який трапилося. Я дуже велике співчуття приношу родині. Я знаю, ніхто як родина не переживає то, що як зараз Сармата не стало. Я знаю, що в мене 6 дітей, в мене вже само могло дуже багато разів не бути живим. Але ми вже готові до цього, готові до такого. Зараз побратимів там магазини натякають, що він командир, Черкас, от ми тобі тут покажемо, там завтра може ще що, не дай Бог, статися. Але ми також готовимося. Тому я ще раз, хлопці, всіх, хто чує, призиваю не фальшивити, не вдаватися в якісь там незрозумілі речі, пропозиції, які невозможно зрозуміти, що нам робити, що нам отут робити, чи як спасати там Україну. Є загальна мобілізація в лави Української народної армії. Є закордонні частини УПА, на які пишуться звернення і як на виконавчий орган. Є наші побратими, рідня, наша діаспора, яка вирішує питання з цього приводу, щоб туди не досталося ФСБ до бюджету, до бази архівної, до всіх речей, які стосовно виконавчого органу українського на сьогоднішній день, який вимушений тимчасово знаходитися в зв'язку з окупацією Україною, України на сьогоднішній день гібридною війною, він вимушений знаходитися за кордоном. Так, ми всі на сьогоднішній день являємося жертвами. Жертвами, які відкрито заявляють, не бояться, ходять, і яких тишком відпрацьовує саме це МВС, що я кажу МВС, бо це є МВС, це є злочин МВС, які дають кошти, які ми з вами даємо і платимо налоги, так, купуючи в супермаркеті для себе їжу, ми кожен раз сплачуємо їм розвідку, розумієте, які вони наші кошти беруть, і цими коштами проплачують розробку, розвідку саме за такими патріотами. Розумієте, як ми? Щоб потім зайти, знищити їх і вбити два зайця одним пострілом, і ще й того, хто знищив, прикрив.
і отримати медальку. От ми затримали. Ви розумієте, що ми знаходимося в такій собі КГБшній заїждженій темі, яку нам просто треба зрозуміти і все. І слава Богу, що є такий конгрес, перший національний український конгрес, який на сьогоднішній день приймає рішення з приводу України. І я вважаю, це є на сьогоднішній день влада. Тому треба зрозуміти, що наші якісь там об'єднання, ми не збираємося об'єднуватися з темрявою. Ми збираємося об'єднуватися з правдою. Тому, якщо правда на сьогоднішній день об'єднюється, то вона бачить брехню дуже просто і відкрито. А якщо правда об'єднюється з брехньою, то і виходить в нас те, що сидить патріот, людина, а ззаді в затилок йому заходить, тут і стріляє. Хоча той самий патріот, да, якби здавався раніше. І з приводу Азова, заяв Азова на торнадо там, чи азовців, чи хто, які торнадо, вони там брудом поливають, це неправда там, чи ще щось. Друзі мої, я був присутній, коли все це історично створювалося. І що таке Азов? Азов, щоб ви знали, після був взагалі правий сектор. Я доношу до вас істину і саме те, що було, як воно створювалося. Був правий сектор. Правий сектор був лідер Сашко Білий западного крила правого сектору. Після того, як вбили Сашка Білого, і всі знали, що це Аваков вбив Сашка Білого, і він керував цією операцією ФСБшно. Після того Білецький вийшов з правого сектора і підпорядкувався Авакову. І саме він стримував і обманював правий рух, який захотів після того помститися за Сашка Білого, зайти в Раду, якщо треба було, і Аваков мав піти в відставку за це і бути покараний. Саме він стримував правий рух під Верховною Радою і ввів його в оману. А після почав цілувати ручки Арсену Борисовичу Авакову, вбивці Сашка Білого. І таким чином з правого сектора пішла бурний поток зрадників, які вийшли з правого сектора і саме підпорядковувались заради корочки МВС вбивці Сашка Білого. Правий сектор тоді не підпорядковувався, не мав відношення, справжній правий сектор. Але сформувався такий собі Азов на чолі з Білецьким. Там їхня до цього асамблея чи патріот, як вони називалися, організація, вона вийшла. І зорганізувався такий собі Азов. Розумієте? Який багато хто, ну, я знаю, які їх називають морські котики, які сиділи на морському побережжі з зонтиками і фотографувались в АТО з попугайчиками в магазині. В той час, коли і аеропорти були, і були бойні, і музика грала дуже потужно. І кожен пшик і бздик якийсь там на фронті, вони вирисовували як велику війну, і вони великі атошники, військові українці. Але ми знаємо, що вони пов'язані з вбивцем Сашка Білого. І саме за це, то що я сказав на суді у Івана Бубенчика, і я казав до цього, вони натовпом напали на мене, і почали не натовпом, якийсь тітушка, який охороняв ще після Майдану трупів, він охороняв там гральні заклади десь, якийсь тітушка білобриса, вона мені почала розказувати про Азов, що ти на Азов катиш. Я представляю собі, наскільки сьогодні там тітушні всякої мерзоти, яка антимайданівська, антиукраїнська. Понаїжджавши з цієї там Кацапстана, з Росії, з усім, возглавлявши там пости собі. Я представляю, скільки там захищають цю структуру, полк мусорський. Тому ми все це знаємо. І також я довіряю Торнадо з приводу того, що це були агенти, які були заслані, які, я пам'ятаю тут, це не поруч, не подалеку, Боярку,
як оточили торнадо і утримували, заставляли здатися їх. Але після того вони обнаружили, що агенти просто вийшли зі зброєю і просто їх одурили. А потім Троян з них посміявся, сказав, отак-то, вон це мої хлопці. Тому таких агентів може бути і в УНА, не тільки в Торнадо, і багато. Але чомусь вони пов'язані з Арсеном Борисовичем і в допомогу йому вони працюють. Отак-то. Тому нас вже не одурити там. І як би вам сказати, багато мух літає, знаєте, ви відбиваєтесь. Так і тролів може бути в інтернеті багато всяких, які там, я не знаю, я щось не розумію, не понімаю. А як же ж ти не знаєш, не понімаєш і не розумієш? Якщо ти не знаєш, то на що казати? Правильно? Я кажу те, що я знаю. І за цього я даю розуміння людям, по-перше, те, що було і що це є факт, і протиречити проти нього неможливо. Тому хлопцям я також багато хочу сказати, але зараз день такий, що не до цього. Дасть Бог, щоб кожен із вас, по-перше, був по два, по три постійно і дивився саме за спиною свого побратима. Це я кажу кожному, хто тримав зброю в руках і розуміє, яким чином може ворог наблизитися. І також саме за об'єднання. Не об'єднуйтесь з тим, кого ви не знаєте. Це є нонсенс, це абсурд. Це абсурд. Конкретно об'єднуйтесь тільки з тим, з ким ви вже воювали, воюєте і знаєте. Призив до об'єднання йде саме політичних партій, там, тому організацій. Це загалом якби для віччя. А об'єднання для виконування операцій, антитерористичних операцій, а я вважаю, що саме час проводити антитерористичну операцію в тилу, тому що ворог намагається в тилу вже вбивати наших побратимів, активістів і всіх загалом українсько налаштованих громадян. І що саме зараз час і година гуртуватися і проводити антитерористичну операцію в тилу. А це є чистка ФСБшних лампас. І тому я загалом РПС підпорядковуюсь Української народної армії. І вважаю, що кожен має зі своєю групою перепровірених людей, підрозділом, там, читою, чи там, як би то не було, доєднуватися саме загалом до Української народної армії і працювати своїми групами, робити добру справу для України. Тому є закордонні частини УПА, заяви всі туди. Якщо ви даєте заяву сьогодні злочинному МВС, яке її вбиває, і хочете від них щось почути, то включайте мозок і не давайте себе ганьбити і не ганьбіть самі себе. Є куди подавати заяви і є на що дивитися, буде виконання чи не буде. Але я хочу всіх громадян, які живуть сьогодні і ходять, працюють, які думають, що все ще більш-менш нормально, я не хочу дивитися там десь на правду, чи ще щось, чи не помічають, зараз йде війна. І як ворог вирішив знищувати кожного з нас, то ми не можемо відповідати лише заявами до цього ворога. Розумієте? Це вступають в силу військові правила війни за зраду, і це військовий трибунал, розумієте? Він вступає в силу волею і неволею, хочете ви, не хочете. Тому я хочу сказати, що для мене, Сармат,
на сьогоднішній день це є прикладом, також як і Сашко Біл, як і всі хлопці, які йдуть з високо піднятою головою, нічого не боясь. І я хочу сказати всій рідні, і жінки, і всім, не забувайте, він живий, тому що є таке божественне разума Всевишнього, як би ви його не назвали, того хазяїна, який все це сотворив, на Україні гасло, дароване нам. Герої не вмирають, запам'ятай. Тут гораздо більше трупів і 200-х по життю, по душі, по духу, по всьому, по тілу, які блукають, ніж Сармат. Сармат на сьогоднішній день, повірте мені, живіше, ніж ви всі загалом взяті, і я разом з вами. Тому слава всім героям, від Сашка, від Нігаяна до всіх, які йдуть цим шляхом і не бояться ні кулі, і не навлядять долари корупційні, розумієте? Запропоновані, як полюбив їх цей вбивця Сармата, як полюбили їх вбивці Сашка Білого. І ще хочу звернутися до суспільства і донести одну таку річ. Зрозумійте, Аваков, Порошенко і всі такі, як Луценко, ці люди, ви вважаєте, що їх охороняють потужна охорона з автоматами, з усіма. Але допустіть собі маленьку таку думку, що їх охороняють, правда. Але хто їх охороняє і для чого? І припустіть, що це є вже заручники, заручники Кремля, які будуть виконувати все, що їм будуть казати. І ця охорона може в одну мить зайти до них вночі і знищити всю їхню сім'ю. І вони це знають. Тому що Владимир Владимирович тут уже започаткувався в времен СССР всі свої стандарти, тактики, стратегії і тому подібне. Але сьогодні для нього гвоздь в жопі саме це є Україна, це є ми з вами. Це є такі патріоти, які розповсюджують правду і не бояться. Тому дасть Боже, щоб ми всі з вами зрозуміли, що ми є одне тіло і що нам не треба гуртуватися, ми вже згуртовані, ми є одне тіло. Треба рухатися, просто рухатися і не боятися. Тому слава Україні, співчуваю всім побратимам на сьогоднішній день і дуже сильно прошу дивіться за спиною кожного свого побратима, бо в нас вже починається там покушення, не факт, я вам ще хочу сказати дуже важливу річ, що це може бути сплановано. Є така тема, як розробка, яку беруть, може, місяць-два всіх подряд, щоб ви знали, а потім є така операція «Штурм», чи є операція, якби ще під різними назвами, це загальний штурм по всіх точках, які вони розпрацювали. Розумієте? Саме так працює Кремль, саме так працюють спецслужби. Це загальна розробка кожного з лідерів чи ще щось, і операція «Штурм». Тому всіх, це не вважайте, що я параноюсь чи ще щось, я просто розумно попереджаю всіх людей, які пов'язані, командирів, і лідерів, і рухів, які ставлять загрозу на сьогоднішній день для Путіна. Зрозумійте одну річ, якщо у вас пропаде інтернет, телебачення, і ви почуєте глуху глуш в інформаційному просторі, то негайно покиньте свої домівки, покиньте за всіми своїми музикальними інструментами, чи ще, щоб у вас не було, ви маєте негайно покинути місце розположення. І дуже обережно, тому що це може бути є перший признак, коли зникає ЗМІ і соцпростір, це початок операції Кремля. Тому будьте готові, по-перше, і дасть Бог, щоб ми цей Кремль до цієї пори і цієї операції знищимо. Я в це вірю. Тому є в нас
наскільки я бачу сьогодні план, це моя особиста думка України, дуже простий. Є у нас Іван Бубенчик, це є той стрілок, який знав, куди стріляти. Розумієте? Це є перший головнокомандувач, це є перший кандидат в президенти України. Це є людина, іменно саме, яка вирішує саме ці питання. І зараз іменно саме вона нам потрібна на чолі України. Для того, щоб Україна вийшла з цих непорозумінь, щоб іменно саме Іван це є символ, це є бубенчик для Кремля. Розумієте, який звинить і нагадує його смерті вже наближаючої. Тому давайте робіть тут правильний вибір, долучайтеся. І є силові структури, розумієте, силові структури, які підпорядковано головнокомандуючому, які формуються з позицією наших братів з діаспори, які допомагають нам. Тому цей план саме великий, наскільки я сьогодні бачу, і спасительний для України. Тому давайте разом долучатися, разом розуміти цю ситуацію і спасати Україну. Я вірю, що все буде добре. Ще раз співчуваю побратимам і торнадівцям за вбитого побратима, і Сармат, і вообще всім, що зараз коїться, може ми навіть цього і не знаємо. Тому, слава Богу, тримаємося, мобілізуємося в лаву УНА, не забуваємо, що йде формування другого центрального легіону Української народної армії. Чекаємо на вас.